Russia often accuses others. Росія звинувачує інших у тому, що збирається робити сама. Так у НАТО відреагували на заяви російської влади про те, що Україна начебто збирається підірвати на своїй території брудну бомбу. Союзники по НАТО відкидають це звинувачення і нагадують, що подібне бачили у Сирії, та застерігають Росію не використовувати фальшивих приводів для подальшої ескалації ситуації в Україні. Враховуючи відсутність у так званої другої армії світу будь-якої гуманності, дотримання міжнародних конвенцій, а також патологічну брехню, найбільш ймовірно, що під час відступу противник, окрім масової евакуації, може вдатися до проведення серії терактів з підривом житлових масивів, перетворення ним тимчасово окупованих територій на випалену землю. Тим часом ворог продовжує енергетичний шантаж, знищує об'єкти критичної інфраструктури. Другий тиждень українці живуть у режимі економії енергоресурсів. Оберіть, будь ласка, кожен свою схему обмеження споживання електрики, поки в загальній енергосистемі є дефіцит. Сьогодні ворог продовжує і повітряний шантаж України. Від ранку четверга не вщухають сигнали тривоги майже по всій території нашої держави. Ймовірність пуску ракет зберігається як з Росії, так і з Білорусі. РФ уже використала проти мирного населення країни біля 400 дронів камікадзе. З них до 70% вдалося знищити нашим збройним силам. Це уламки шахідів, якими росіяни сьогодні вночі атакували Київську область. Тільки минулої доби наші військові знищили 18 з 20 ворожих безпілотників. За попередню добу підрозділи протиповітряної оборони збили ворожий гелікоптер К-52, ракету Х-59, воїни ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 4 пункти управління, 8 районів зосередження живої сили озброєння військової техніки, 3 склади з боєприпасами та 6 інших важливих військових об'єктів противника. Сьогодні стало відомо, що Ізраїль передав Україні сучасну систему знищення дронів «Смарт-шутер». Вона працює за принципом «один постріл – одна ціль» та управляється штучним інтелектом. Найгарячішими точками бойових дій залишаються Донецька та Луганська області. Там бої не вщухають вздовж цієї лінії зіткнення. Підрозділи ЗСУ у черговий раз відбили атаки у Бахмуті, Соледарі, Красногорівці та Мар'їнці на Донеччині, а також у Білогорівці Луганської області. На сході нашої країни десантники Дніпропетровщини вкотре провели успішні операції. Хочу сьогодні відзначити бійців 25-ї повітряно-десантної бригади за хоробрість при звільненні окупованих територій на Луганщині. Загалом по фронту всюди зміцнюємо наші позиції. Збройні сили України продовжують звільняти від ворога населені пункти на сході та півдні. У Невському Луганської області знову майорить український прапор. Слава Україні! А це купи спаленої російської техніки на Херсонщині. Сука, розбита руська техніка. Міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що наша держава перейшла до третього етапу війни з Росією. За його словами, Збройні сили України пройшли шлях від стримування російських військ на першому етапі повномасштабного вторгнення ворога до стабілізації лінії фронту на другому. Нині триває третій етап – проведення контрнаступу. Наші військові відвойовують тимчасово захоплені території. Фаїна Медалюк, Олексій Шевченко, новини 11 каналу.